Марічка, правда? А можливо, ваша товаришка називається Марічка, то ніколи не кличте Марічки Машою. Бо якщо вона Маша, то це форма не наша. Нехай вона їде туди, де ті Маші живуть. Якщо разом хтось Петрика обізвав Петю, це також не український хлопчик. Він мав би звідси забратися, а навчитися українською мовою правильно називатися. Эти кадры сняты в Львовской школе несколько лет назад. Ирина Фарио, активная участница Майдана, мечтала стать министром образования. Как это называется? Миша. Ой, про Мишу вы говорите. Стоп, а на самом деле Миша дети это кто? А на самом деле Миша это Михаил. А если бы Миша жил бы в Англии, то он бы был Майкл, правда? А якщо Міша жив би у Франції, то він би був Мішель. А якщо він в Україні, то він, напевно, має бути Михайло.